прямому ефірі програма «Факти» для вас продовжують працювати її кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. В Одесі та області закінчилася вакцина від кору. Незважаючи на те, що ситуація із захворюваністю в регіоні стабілізувалася, ажіотаж на щеплення триває. Здебільшого через заборону на відвідування невакцинованими дітьми навчальних закладів. Наразі, аби продовжити безперебійну планову вакцинацію, необхідно 15 тисяч доз. Обласні чиновники чекають препарати від Міністерства охорони здоров'я, проте поки керівництво МОЗу надати ці ліки Одещині не може. Сьогодні повинен бути наказ МОЗ щодо перерозподілу вакцин. У зв'язку з тим, що міністр охорони здоров'я у відпустці, а її заступник не лікарняними, ми їх не можемо отримати, бо наказ не підписаний. Голова обладміністрації Максим Степанов відправив директора департаменту охорони здоров'я В'ячеслава Полясного у відрядження до Міністерства охорони здоров'я із наказом без розпорядження про перерозподіл вакцин не повертатися. Департамент освіти і науки Одеської міськради виклав на сайті мерії відеозаписи уроків. Педагог викладає певну тему і надає рекомендації щодо її закріплення. Уроками можуть скористатися діти, які у зв'язку з забороною комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Одеської міськради не можуть відвідувати шкільні заклади через відсутність щеплення від кору. Відеоуроки записані для учнів від 2 до 11 класів, публікуються згідно з навчальним планом. Матеріали підготовлені і впорядковані педагогами шкіл Одеси. Ми дуже радимо батькам, що вони створили певний розклад для своєї дитини, що ми надали можливість дітям планомірно у свій час вивчити даний матеріал. І за цим розкладом діти в режимі онлайн зможуть побачити дані записи. Зазначимо, що батьки тих дітей, яких не допустили до занять, мають намір влаштувати мітинг 2 лютого біля мерії. Колишні в'язні гетто і концтаборів, представники влади та громадських організацій сьогодні вшанували пам'ять жертв Голокосту. Відбулося покладання квітів до пам'ятника в'язнів гетто у Прохоровському сквері. Михайлу Заславському тоді було 16. В 41-му його родину разом з іншими представниками єврейського народу загнали сюди, на територію нинішнього Прохорівського скверу. Чоловік пригадує, було тут близько 3 тисяч людей. В рахових складах, там вся сім'я моя, там все жгли. 19-го нас загнали в школу на Старопортофранковській. Наверно, 1000-3 було. З всієї вулиці, всі пацани знайомі, всі сусіди. Там нас держали до утра. А утром часов 8 вже розсвіло. Під удари палок, прикладів, підлай собак. Колона, а отсюди йшла колона, а отсюди всіх сводили і все в тюрму. На місці, з якого у 41-му погнали євреїв до концтаборів, зараз встановлено пам'ятник «Дорога смерті». У мене погибли батьки, торжественна церемонія окончена. Бабушки, дедушки. Я прийшов подойти і розложити. У Богдановки всіх це похоронили там і погибли там 1003 чоловік, 3,5 там тисяч. І моїх там где-то чоловік 10. Я зовсім був маленький. Григорій Шапіро також розповідає, що саме з цього місця його дідусь пішов на смерть. А отсюда їх направили, ну, по моїм свідченням, порохові склади. І там він закінчив свої дні. Виїжджати не хотів в евакуацію. Рідні Дениса не постраждали під час масового знищення євреїв. Його дідусь тоді воював. Чоловік, корінний одесит, теж прийшов шанувати пам'ять жертвам Голокосту, адже ця трагедія всього єврейського народу. Тут не зря встановлені два пам'ятника з іншої сторони. Це пам'ять тому, що тут і розстрілювали, і вмирало дуже багато людей, яких гнали німецькі фашистські захватчики на Польщу і далі в концлагеря, де люди зжигали, розстрілювали, вішали, вбивали. Після церемонії вшанування пам'яті жертв Голокосту на тому місці, де почалася для євреїв дорога в концтабори, гуляють діти. І хубії, тому що їх садили в печки. Олег – батько Лева та Касії. Каже, своїм дітям щоразу розповідає про події 41-го під час прогулянок у Прохорівському сквері. Ми дуже любимо єврейський народ. Ми много имеем взаимоотношения с этим народом. Говорим людям эту историю, нашим детям, чтобы они не помнили об этом и могли своим детям рассказывать, чтобы такого больше не повторялось.
Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту щорічно відзначається 27 січня. Але згідно з розпорядженням, підписаного виконуючим обов'язки мера Одеси Анатолія Орловського, цьогоріч, з огляду на звернення представників громадських об'єднань, пам'ятні заходи в Одесі перенесли. Ангеліна Хоменко, Олександр Сущенко, «Факти». Одеська поліція разом із митною службою проводить перевірку автомобілів із євро-номерами. Правоохоронці наголошують, головна мета таких рейдів – реагування на запити суспільства щодо великої кількості ДТП за участі автівок на іноземних номерах на дорогах області, а також використання таких транспортних засобів у можливих злочинних діях. Олександр – водій з 30-річним стажем. Говорить, до автомобілів з євробляхами ставиться критично. Вважає, ситуацію треба врегулювати в рамках закону, щоб у всіх водіїв була рівна відповідальність. Культура їзди взагалі викликає сумніви в останнє час. Ну, особливо на номерах, взагалі вона відсутствує, по більшому рахунку. Плюс, автомобілі, в більшості своєму, аварійні. І димять, і неісправні. В общем, как всегда, правда посередине, нужно, наверное, правительству все-таки навести порядок, узаконить, чтобы эти номера, и будет больше ответственности. Это почему я должен ездить по правилам, а они полулегально? Я з цим не согласен. А ось водій Євген з 20-річним стажем. Наразі його автівка на євро-номерах. Говорить, негативне ставлення до євроблях здебільшого надумане, а проблему вбачає у забороні ввозу та розмитненні автівок класу нижче Євро-5, тобто випущених до 2010 року. Машини старше 2010 року ні українці не можуть приобрести, розтаможить, навіть як раніше по баснословним пошлинам і всім, зараз немає такої можливості. Нашому народу дай тільки щось недолюблювати. Плюс ця тема усилено розкачується, що да, євро-номера – це плохо, по надуманим якимось причинам. Євген вважає, що відповідальність у водіїв на євро-номерах є, адже на митниці залишаються дані громадянина, який ввозить авто. Тобто, коли чоловік сам заїжджає на машині, тобто на транзитний ввоз, і тоді в таможні є всі дані. І адрес реєстрації, адрес фактичний, то все, достатньо поліції відправити запрос. Радник поліції Руслан Форостяк запевняє, насправді наказ про спецвідпрацювання автівок на євро-номерах не є засобом тиску на водіїв, чиї машини мають закордонну реєстрацію. Оскільки перевіряються не тільки їхні, але й усі підозрілі авто. Мета рейдів – зменшити аварійність на дорогах та знизити рівень злочинності. На дорогах області за статистикою гинуть та травмуються за неділю людей більше, ніж в сусідніх країнах протягом місяця. Вдумайтесь, ці цифри. Це жахливе становище, при тому, що територія країн може бути більше, ніж територія області. По-друге, кількість правопорушень, здійснених за допомогою автотранспорту, різних правопорушень, в тому числі злочинів, досить є критична. І щоб збити цей вал злочинності, відповідно, проходять різні спецзаходи профілактичні. Захисники ж практики користування автівками з іноземною реєстрацією поліцейським не вірять. Вважають, що це залякування. Та додають, наказ про проведення рейдів взагалі незаконний. Це очередна пушка, да? Очередна пугаловка, щоб понизити спрос на автомобілі на іноземній реєстрації. Ось цей приказ він не має сили, він не може бути применений к людям, да, гражданам, тому що він, во-первых, не зареєстрований в Міністерстві юстиції, це найголовніше. І то, навіть якщо б він був зареєстрований в Міністерстві юстиції, це все одно є подзаконним актом, який не обов'язковий до виконання. Теперішній рейд в Одесі та області триватиме до 31 січня. Владимир Сухов, Олена Логінова, Борис Мисливцев. Факти. В Одесі у підземних переходах почали встановлювати спеціальні підйомники для людей з особливими потребами, вагітних жінок, стареньких людей, людей з дитячими візками. Пілотними точками стали переходи біля залізничного вокзалу. 5 із 8 підйомників, які міська влада запланувала там обладнати, вже встановлено. Ще 3 у фірмі-підряднику обіцяються привезти та встановити до кінця цього тижня. Обладнання дуже якісне і дуже, скажімо, має можливість встановлюватися в будь-якій існуючій будівлі без зміни архітектурних властивостей тієї будівлі. Орієнтовно на наступний тиждень. Що в нас буде? Кінець наступного тижня, одну секундочку, 9-10 лютого ми повинні були здати об'єкт. Працюватимуть підйомники наступним чином. Людина на візку заїжджає на платформу, натискає кнопку і платформа починає спускати або піднімати своїх пасажирів. Безготівковий розробник.
розрахунок в міському електротранспорті впровадять до кінця 2019 року. В одеській мерії оголосили переможця конкурсу, який втілюватиме проект. Компанія конкурентів не мала, бо виявилася єдиною, що подала заявку на участь у конкурсі. Це зацікавило фахівців антимонопольного комітету, які у проведенні конкурсу вбачають порушення закону. Комісія, яка відповідає за вибір єдиного оператора перевезень громадського транспорту Одеси, нині обрала переможця. Товариство з обмеженою відповідальністю «Одеська міська карта». Очільник компанії зазначив, що вони планують вкласти в проєкт від 8 до 8,5 мільйонів євро. До кінця 2019 року «Одеська міська карта» планує впровадити електронний квиток у трамваях і тролейбусах. Эта же система позволит посчитать, сколько на самом деле ездит людей, на каких маршрутах, в какое время дня, в какой сезон, в течение года. Сколько из них местных, сколько приезжих. Сколько из них льготчиков, а сколько тех, кто платит за свой проезд. За документами компанія-переможець повинна реалізувати проект протягом 10 років. Та Олександр Малін каже, що за такий час це зробити не вийде, тому на реалізацію необхідно щонайменше 12 років. На думку інвестора, проект має окупитися за 5 років. В антимонопольному комітеті вважають цей конкурс незаконним через те, що в ньому за перемогу змагався лише один кандидат. Тому наразі вони проводять розслідування. Це на сьогоднішній день спотворює конкурсні процеси. І змагательний процес. Тобто в якому статусі ця компанія виходить на, так би мовити, цей ринок і дискримінаційні ці прописані умови. Згідно з положенням конкурсу, взяти в ньому участь могли виключно компанії, які мають в Одесі свій сервісний центр, конструкторське бюро і виробництво. Таким умовам відповідає тільки Одеська міська карта. Її засновники – компанія «Герц» та підприємство «Телекарт-Прилад». Тому, згідно з умовами конкурсу, іншим інвесторам шлях виявився закритим. Аліна Красільникова, Сергій Крилов, Олександр Сущенко. Факти. Оголошення результатів виборів в Таїровській об'єднаній громаді знову відкладено. Судові позови деяких кандидатів депутати ще розглядаються, тож коли їх обрані колеги зможуть розпочати свою роботу – невідомо. Стара сільрада вже втратила можливість розпоряджатися фінансами, які надходять з державного бюджету на фінансування медицини та освіти селища міського типу Таїрове. Таким чином, місцева школа та дитсадок опинилися без коштів на зарплати робітникам, а лікарня ризикує залишитися ще й без ліків, передбачених законодавством як безкоштовні для населення. Голова облдержадміністрації Максим Степанов звернувся до Мінфіну України з проханням розблокувати рахунки сільради, аби бюджетні установи Таїрового змогли вижити до оголошення результатів виборів до ОТГ. Проте відповіді допоки не отримав. Я звернувся відповідним письмом в Міністерство фінансів України. Департамент фінансів зараз займається цим питанням для того, щоб життя людей була якимось образом обезпечена. 2 роки в одному класі. Так навчаються діти у муніципальній хореографічній школі Одеси, що на вулиці Жуковського. Батьки поскаржилися на керівництво навчального закладу у профільний департамент Одеської міськради. У відповідь міська влада почала перевірку школи. Наші кореспонденти спробували потрапити на урок хореографії. Що з цього вийшло, дивіться у нашому сюжеті. Аня та Артем займаються танцями. Дітлахи розповідають, директорка хореографічної школи Оксана Книжник особисто провела екзамен та перевела з 5 класу в 4. Плакали. Все розподіляла Оксана Анатольевна, директор наш. Я раніше училась в 5 класі, але мене перевели обратно в 4 клас. А ви займалися танцями? Я ні. У мене 2 вищих образування. Я закінчила дитячу консерваторію. Я професіональний педагог фортепіано, і я закінчила Академію президента України. Бабуся Людмила – колишня спортсменка. Її донька навчалася у хореографічній школі, а нині танцює онука. Жінку обурюють умови, в яких зараз доводиться займатися дитині. Наблюдаю за виступленням дітей, не наших, а в цілому на концертах, замічаю, що йде гонка за кількістю, але не за якістю. Деякі батьки відмовляються коментувати ситуацію, яка склалася у хореографічній школі, оскільки бояться упередженого ставлення до їх дітей на екзаменах. Олександра сама 7 років навчалася у цій хореографічній школі. Її донька займається тут 2-й рік. Жінка розповідає, що їх вчительку спочатку позбавили посади завідуючої, а потім зовсім звільнили. Учнів її класу перевели до інших груп, тому частині з них доведеться навчатися 2 роки в одному класі. Це тонке іскусство, де все має бути відточено.
директору школы, как при такой должности, надо как минимум выбирать выражение. Безнаказанность человек чувствует. Вчителька розповідає, що через особистий конфлікт з директоркою її звільнили тоді, коли вона повезла сина виступати за кордон. Ми поїхали, а директор не підписала заявлення. І вслідки того, що не підписав, вона мене ознайомила вже з приказом об увольненні, коли ми повернулись. Отримати коментар директорки хореографічної школи щодо ситуації виявилося непросто. Вийдіть, будь ласка. Не треба вам нічого знімати без розрішення директора. Вы знаете, эта школа действительно такая, что конфликты с родителями здесь есть всегда. Потому что каждый считает, что его ребенок самый талантливый. Сейчас работает комплексная комиссия. Они посмотрят результаты детей других классов, параллельных классов. Потому что у нас несколько классов, третьих, и четвертых, и пятых. Все будет понятно. Побачити, як проходять уроки в хореографічній школі, директорка нам не дозволила. В департаменті культури міста повідомляють, що перевірка в хореографічній школі мала б тривати до 1 лютого, та її продовжили до 6 числа. Причиною тому поява нового члена комісії. Коментар з цього приводу та дозвіл на зйомку приміщення школи пообіцяли надати після завершення перевірки. Ангеліна Хоменко, Олександр Сущенко, «Факти». Завтра, 31 січня, за прогнозами синоптиків, в Одесі очікується сильний вітер. Так, вночі та вранці пориви північно-західного вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду. При цьому істотних опадів не передбачається. Температура повітря вночі становитиме від 0 до 2 градусів тепла, а вдень – плюс 6, плюс 8. І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією – вся команда нашої програми. Отож, дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами і до зустрічі.